В Віршаві пройшов п'ятий ювілейний фестиваль великодньої писанки. Охочих взяти участь у заході було стільки, що в місті не знайшлося одного приміщення, аби вмістити всіх учасників. Одні майстри готували великодні атрибути у районному будинку дитячої творчості. Паралельно учні дитячих шкіл мистецтв району розгорнули творчу майстерню у виставковій залі будинку культури. Сьогодні у нас залучено 61 учень із 8 дитячих шкіл мистецтв нашого району, в яких залучено учні образотворчих відділів, які сьогодні відтворюють традиції кожного села, створюють прекрасну писанку, яка є невід'ємною частиною у святкуванні великодніх свят. Писанка не дарма вважається символом світлого свята Воскресіння Христового. Вона є символом життя і безсмертя. Адже із яйця, як ми знаємо, зароджується нове життя. Вихованці шкіл мистецтв району представили роботи не лише вже у традиційній, а й в новітніх техніках виготовлення писанок. А це і воскові, і крашенки, і дряпанки, оздоблення бісером, технік не злічити. Як ви вже побачили, сьогодні дуже багато дітей працюють в техніці, які працювали наші дідусі, бабусі та мами. А ми вже більш сучасніші, ми працюємо з такими техніками, наприклад, квілінг, а також прості серветки. Просто серветки так прикрашують це яйце. Кожен працює з писанку у своїй техніці, проте більшість віддає перевагу традиційному розпису. Переважно юні майстри зображують квіти. Я малюю квіточки, сама придумовую, що мені, наприклад, прийде в голову, то я її люблю малювати. Я тепер розмальовую писанки красками і пищиком. Мені це красками малюю більше квіти, а пищиком різні лінії або завертульки. Протягом 2 годин діти виготовляли писанки. Відтак свої творчі доробки вони представили на ярмарку-виставці, що розгорнули на центральній площі міста. Жителі Іршави та гості могли не тільки оцінити мистецтво юних, але й придбати собі великодні писанки, ціна на які коливалася від 3 до 5 гривень. Презентували на фестивалі і одну із найбільших писанок області, до розпису якої долучилися вихованці 8 шкіл мистецтв Іршавського району.